Такі пакети збирають у сільському клубі чи не щодня, відколи в Україні ввели карантин. Це ініціатива двох дівчат. На продуктові пакунки спочатку гроші виділили самі, потім трохи підсобили родичі. Допомагати харчами вирішили тим, кому зараз найважче. Думала, з миру по нитки бідному сорочка, а так воно й зародилось. А воно пішло далі. Так воно й вийшло. Згодом ініціативу підтримали місцеві підприємці. Завдяки цьому тільки за перший тиждень карантину селянам роздали майже півсотні продуктових наборів. Такий момент настав, от іменно цей карантин, що дійсно ми повинні бути разом. Всі повинні допомогти друг другу. Списки недужих чи самотніх односельців складали самотужки, кажуть організаторки благодійної акції. Розвозять продукти також самостійно. Ви нам писали? Ви нам писали, звертали. Приємно. І ми відкликнулись. Приємно. У Сергія жінка лежить без ніг. Чоловік доглядає за нею сам. Говорить, навіть невеличка допомога родині не завадить. Аби восени бути з врожаєм, чоловік працює на городі. Ділянку засаджує картоплею. Такий день, думаю, нормальний. Все, посадю картоплю, поки є помічники. На городі чоловік працює без маски та вдягає її щойно на порозі з'являються сусіди. Поможе, не поможе, міри безпеки. В аулах теж суворий карантин. До магазину пускають не більше двох покупців. І обов'язкова умова – в масках. Все дезінфекція, дивіться. Все дезінфіцірується, хлоркою обрабатується, кожні 2 години. Ну, тут нас на що цього сильно строге. Аби забезпечити масками стареньких, благодійниці почали шити їх власноруч. Засоби індивідуального захисту роздають односельцям безкоштовно. Наталія Гейман, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».